Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні ми звертаємося до священних писань, щоб знайти в них не лише історичні відомості, а й відповіді на наші сучасні запитання. В першому розділі Книги Єздри, п'ятий вірш, написано І піднялися володарі родинних ліній, Юди і Веніаміна, священики і левіти, усі, у кого Бог підняв його дух. Щоб піти збудувати Господній дім, що в Єрусалимі. Пророк Даниїл почав молитися, тому що збагнув по книгах число років, про яке було слово Господнє до Єремії пророка, що 70 років виповняться над спустошенням Єрусалима, і Вавилонський полон закінчиться. Після цього відбулася низка чудесних подій. Підняв дух кира, царя персів. І він сповістив голосом по всьому своєму царству, а також на письмі, проголошуючи, так сказав кир, цар Персів. Господь Бог неба дав мені всі царства землі, і він звернув погляд на мене, щоби збудувати йому дім у Єрусалимі, що в Юдеї. Цей єздра прийшов до Вавилону, він писар, вправний у законі Майсея. Який Господь Бог дав для Ізраїлю, і цар дав йому відпустку, тому що рука Господа, Його Бога, була на ньому в усьому, чого він прагнув. Тому що Господь встановив свій престол на небі і його царство над усім володіє. Брати і сестри, нехай ця давня історія єздри нагадає нам про величні плани, які Бог має для кожного з нас. Нехай ми будемо готові відповідати на Його заклик і служити Його царству, будуючи його дім не лише в камені, але й в серцях наших братів та сестер. Нехай наші життя будуть свідченням про віру, послуг і відданість, які ведуть нас до спільної мети, служіння нашому Всевишньому. Амінь.